Четвертий пологовий будинок Запоріжжя. Саме тут народився перший у 2020 році хлопчик. Для родини Гавриленків малюк став первістком. Подарочек вам під Новий рік, звісно, неочікуваний. Ну, как бы планировали салаты резать. Ага, вы еще покушать хотели, да? А тут на тебе рожать пришлось. Ну, это ж такое. Хорошо, что попали в руки опытного врача, что все у нас прошло хорошо, быстро. Да? Да. Побачив світ хлопчик у перші хвилини Нового року, якщо точніше, о другій хвилині на першу ночі. Як же ви будете тепер день народження відмічати? Ну, ноль там практично. Ну, будемо відмічати Новий рік, який перетікає в день народження. А назвали хлопчика Левом. Міський голова Запоріжжя Володимир Буряк привітав родину з народженням первістка. Головне, щоб здоровенький був, щоб вам на щастя рос. Да. Щоб ви радувалися йому, щоб вон батьки теж почитали. Превозносил, как говорится. Ну, я думаю, там тоже приложится, правда? Конечно. А ось перша дівчинка в Запоріжжі народилась о 12-й годині дня, 1 січня. Звати її Анна Мудра. Планували чуть-чуть попозже, ну, після Нового року. Встретили, а потім 4 утра вже поняла, що, наверное, сьогодні я рожу. І поїхали з мужем, муж отвез мене в 10 часов. За Снігурочкою поїхали. Да. Приїхали, говорить, ми за Снігурочкою. І от в обід. Снігурочка родилась у нас. А это у вас Снігурочка. Первый, второй, да, девочка. Вторая девочка? Да. Ну, шуш, да, как бы, не знаю, может быть, третий мальчик, а может на этом. Кто же его знает, как будет, но тем не менее. Девочка сказала братика, да. Мама, давай братика. Да, говорила? Да. Братика говорила, да? Поэтому возможно, да. В Запоріжжі існує традиція вітати родини, у яких 1 січня першими народились хлопчик та дівчинка. Триває вона ось уже 20 років, не став виключенням і 2020-й. Міський голова Запоріжжя Володимир Буряк привітав родини та вручив дитячі ліжечка. Ну що ж, пускай здоровенька росте, вам на радість. Спасибо. Спасибо. Ну, а я думаю, ви зумієте воспитати, да, хорошого, конечно, нашого жителя міста Запоріжжя, так? Да? Ну, а вам що, щастя, удачі, здоров'я. Спасибо. Всяких благ, как говорится. Ну, как это говорят, 1 числа родилась, значит, в жизни должна быть всегда быть первой. Правильно? Да. 1 января и так вперед. Спасибо большое. Так, еще раз. Спасибо. Да. Ну, а там тоже как бы пускай гуляет кроватка, да? Да. Небольшой такой подарок. Хороший подарок. Загалом у перший день Нового року в Запоріжжі народилось 11 діточок, 7 хлопчиків та 4 дівчинки. Валерій Калитан, Сергій Чалий, ТВ5.